також ще раз кажемо вам, і ось настав той момент, коли ми вже з'ясували, практично з'ясували, судячи з приводу тих гостей, які завітали до нашої студії, який вищий навчальний заклад нашого міста є найдобрішим. В нашій студії командир волонтерського загіну державного закладу Луганський державний медичний університет і волонтерський загін має назву «Добродетель» Олексій Іванов і заступник командира волонтерського загіну «Добродетель» Акімова Олена. Доброго ранку. Доброго ранку вам. Ну, сьогодні ми відзначаємо День спонтанного прояву доброти. Знали про таке свято? Ні, це вперше. Ми не здогадувалися навіть, що воно таке є. Є таке свято. І саме сьогодні його відзначають. Тому воно є наше професіональне тоді. Ну, тоді ми вас вітаємо одразу. Спасибі. Але ж спочатку скажіть, будь ласка, чим займається ваш волонтерський загін і як давно він був створений? Наш волонтерський загін був створений приблизно 10 років тому. За ініціативи відомого в Луганську діяча соціального, це був Володимир Гончаров, нині покійний, він є ініціатором, він є нашим духовним якби засновником, він нам в цьому допомагав і розказував перші кроки, як це робити. А суть нашого загону заключається в тому, що ми робимо добрі вчинки по відношенню, перше, це до дітей. Наш є перший стартовий дитячий будинок, звідки ми починали. Це був будинок номер 2, де є головний лікар Донцова Катерина Михайлівна. Звідти ми починали, там були перші кроки, перші, так сказати, мов би, успіхи в тому дитячому будинку. Згодом ми розширили поле своєї діяльності, це вже стали і люди похилого віку, це шпиталь ветеранів біля обласної лікарні, також це Червоний Хрест став, не тільки діти, а поле діяльності розширилось. І ми вже вийшли не тільки за межі Луганську, це вже і область, ми дуже їздимо часто по області, це різноманітні дитячі будинки, і Стаханів, це є Лисичанськ, Северодонецьк, це Суходольськ, Краснодон. Ну, це дуже багато їх, Щастя. Тобто ми не сидимо на місці. Нам, слава Богу, в цьому дуже допомагає наш ректор, професор Івченко Валерій Костянтинович, дуже велике йому спасибі. Наші декани факультетів, проректор з виховної роботи Валерій Васильович Бібік, мабуть, знаєте. Тобто всім подобається, так, тим, чим ви займаєтеся. У нас є фотографії, ось зараз ми їх побачимо на екрані, в принципі, ви їх можете прокоментувати, тому щоб глядачі зрозуміли, що це за фотки. Ось перша фотографія. Добре. Що це за фотографія? Ну, це фотографія, це ми святкували день іменинника, мабуть, угу. Я трошки не добачаю. Ось. Так. Це Олена організовувала в дитячому будинку номер 1. Це була лялькова вистава. Це були, мабуть, масляна. Так, це також це був праздник, посвящений масляниці. Ми з дітками как бы, провели мероприятие, яке проходило на вулиці, яке супроводжувалося как бы, конкурсами, вікторинами. І в кінці праздника ми зажгли так, как бы, с помощью воспитателей. Это также одна фотография из этого праздника. Это был конкурс, в котором детки приняли очень активное участие, были как бы очень благодарны, выражали спасибо. Це ми були в дитячій туберкульозній лікарні, що знаходиться біля бібліотеки імені Горького. Це був Новий рік. Дід Мороз – це я. А це є наш куратор, це є дуже велика людина. Ну, це ми в Лисичанську знаходимось. Там є хлопець, здається, з Південної Африки, так? Це лялькова вистава. Так, це якась лікарня, так? Чи це будинок? Ні, це дитячий будинок номер 2 Катерини Михайлівни Донцової. Це була лялькова вистава для дітей. Красна шапочка. Червона шапочка. А той афроамериканець, це є Петіт, він вже зараз є лікарем-травматологом, дуже активно бере участь, ніколи не відмовляється. Такий запальний хлопець. Ви кажете, що добродетель вже існує 10 років. Ви з самого початку чи ні? Чи командири, заступник командира змінюються з того моменту, як ви стаєте випускниками? Ні, я не. Всі 10 років першим був, першопрохідцем був у нас Левчин Артем Михайлович. Він вже навіть зараз є викладачем кафедри педіатрії, пропедевтики педіатрії. Пише дисертацію, він вже є викладачем. В мене викладав. Навіть. І ось так ми змінилися. Він пішов в аспірантуру, а я прийшов на його місце. Олена?
Я как бы начала заниматься в отряде при поступлении в университет. То есть это уже третий год я занимаюсь волонтерской деятельностью. А за каким принципом обирають, скажіть, будь ласка, командир і заступник командира? Якими якостями потрібно володіти для того, щоб отримати такі должності? Що там за партійні заслуги у вас такі? Ну, це треба сказати дуже велике спасибі нашому ідейному, ну, як сказати, вдохновителю. Це наш куратор, це дуже велика людина в університеті, це Лаптінова Тетяна Васильівна, вона є викладачем кафедри фізкультури, старший викладач. Це людина, яка ніколи не сидить на місці, в неї дуже великий порив до якоїсь діяльності, вона повинна кожен день щось робити і нам каже, чому ви сидите, пішли, щось зробимо, діти чекають, ми повинні щось зробити сьогодні, завтра це вже буде пізно. І вона є, от, дивиться на когось і от каже, от ти підходиш. От давай. Тут зараз кажеться, вона так дивиться, чого сидите. Все ж таки тумаків вам до діяльності дають, щоб ви не сиділи на місці. Ну, знаєте, їх повинно всім давати для профілактики. Нам Тетяна Васильівна їх дає в доброму смислі цього слова. Вона не фізично нас б'є, а морально вона нас стимулює до діяльності. Використовує той порив, щоб ми знайшли в собі сили піднятися, піти щось зробити. Бо ми є студентами, не завжди є вільний час, але... Трохи там думаєш, та вранці встану, почитаю за 10 хвилин до пари там сторінку. На ти студент. Ну сьогодні я піду допоможу їй, бо їй потрібна допомога. Скільки сьогодні, яка кількість людей нараховується у вашому волонтерському загоні? Кількості точно людей я навіть сказати не можу. Тому що кількість людей постійно увеличується, так як студенти все время спрашують, як можна допомогти, чим можна допомогти. Что можно сделать для того, чтобы как бы организовать какую-то программу там для деток, для пожилых людей, особенно перед праздниками, там в честь Нового года. Ось просто так студенты, скажем так, не за п'ятірку. Нет, вот конечно. Просто такий порив душевний. Просто душевний, конечно, порив. Просто тому, що людині хочеться щось зробити сьогодні добре. За 10 років або ж за період вашої вже роботи, чи пам'ятаєте ви яку-небудь таку добру справу, яка вам запам'яталась надовго, от засіла вас у душі? Ви знаєте, мені кажеться, саме добре діло – це іменно щастя в глазах дітей, які ми постійно бачимо. Тому що вони все время зустрічають нас как бы, з відкритим серцем, з душою. І все время говорять, що приходите к нам еще. Мы были как бы очень рады вас видеть. Мне кажется, это самая огромная благодарность, которая может быть. И именно она как бы стимулирует и как бы делает, вдохновляет как бы делать что-то большее. И все время придумывать новые идеи. Это разнообразные праздники, викторины, то есть все, что может быть. Также как бы очень часто проводятся так называемые благотворительные акции. То есть это не то, что обязательно приходят и как бы заставляют что-либо там приносить там деньги или игрушки. Нет, это все время как бы на инициативе студентов. То есть мы хотим организовать какой-то сбор там на какой-то праздник, там на День защиты детей. Это все время как бы делается на инициативе студентов. І студенти все время приймають активне участие. Ми бачили фотографії, і на фотографіях було видно, що там була якась вистава. Ви кажете, червона шапка була, так, ви Дідом Морозом було. Тобто, окрім того, що ви приїжджаєте до дітей, ви ще й готуєте ось такі вистави для них, так? З дітками ми стараємося не то, що просто прийти з ними там, как бы, поговорити або пообщатися. Ми стараємося зробити їм, как бы, какой-то, ну, маленький праздник. Це може бути кукольний спектакль, це може бути якась спартакіада. Ну, ви ж готуєте цю виставу з усиллями студентів, я так розумію? Да. Скільки часу ви репетируєте і де відбуваються ці ваші репетиції? Ну, репетируємо. Хто вигадує ці вистави? Как раз придумуємо, ну, практично, ну, старости или там желающие, кто... Ну, тобто, знову студенти. Студенти, исключительно студенти. А преподаватели, уже особенно Тетяна Васильевна, она как бы нас направляет, что нужно сделать больше в том направлении. Вона головним или в режиссером. Вона, да, каже, тут треба вона, ось, да, так краще, тут треба ось так. А що до костюмів? Тоже самі все придумуємо. Все її силами, как бы, з ігрушками на кукольні спектаклі, вона нам завжди допомагає. Якщо там якісь інші, це якийсь сказочний персонаж, самі придумуємо і шьємо, і как бы делаємо. На 1 апреля у нас були такі інтересні костюми, ми виступали в дитячій туберкульозній лікарні. Получився дуже, как бы, інтересний праздник.
Тут випливає питання щодо особисто вас, от, як учасників цього волонтерського загіну, командирів навіть. Ви ж все ж таки студенти, на все це потрібен час. Підготувати виставу, пошити костюми, там, дізнатися, що як де зробити, дістати там якісь спонсорські, там, не знаю. Як на це все вистачає часу у вас? Чи, може, десь колись в якійсь країні не захочете там бути, ставили собі галочку, мов, я там от є був? Є для цього ніч, коли люди сплять, інші готують. Все ж таки, інколи було чи не було? Як все стигаєте таке? Ну, стараємося зарані готувати, как бы зарані готуватися. Якщо це 14 февраля, то можна починати вже там в сентябрі, думаєш, що би зробити там, або 1 апреля. Тобто, а так... Які ви молодці, ви не справжні студенти, бо справжні студенти готують за добу. Ну, коли як встигаємо, іноді за добу готуємо, іноді за 5 хвилин, так що стали швиденько там. Ви за фахом усі, звісно ж, лікарі. Так. Майбутні лікарі. А чи привертають вас саме з лікарською метою? Так. У нас дуже широко виконується пропаганда здорового способу життя. У нас педіатричний факультет дуже широко з цього приводу працює. Це профілактика абортів, профілактика здорового способу життя, це профілактика куріння, алкоголю. Вони дуже широко з цього приводу з дітьми працюють. І також ми, як лікарі профілю більш такого старшого віку, ми також в цьому направленні працюємо дуже широко, пропагандично робимо. Тобто це не є проблемою для нас. Що найближчим часом можна буде, про яку добру справу можна буде почути від добродітель? Ну, я вам конкретно так не можу сказати, про яку добру справу. Вона може бути завтра, може бути сьогодні, може бути зараз виконуватися. Тобто ми поїхали сюди, а хтось поїхав до дитячого будинку. Ось на цьому тижні планувалося, я не знаю, буде, Червоному Хресті Лимського району за допомогою голови організації Ковбасіної Надіжди Петрівни буде проводитися роздача мівіни для дітей вулиць, для дітей, які позбавлені батьківського піклування, та також для безпритульних. Ми там теж допомагаємо Червоному Хресту і голові Червоного Хреста. Дуже велике спасибі Кудаєві Ольги Тихонівні. Вона дуже така чудова жінка, якщо є якийсь захід, і ми його завжди тягнемо до нас в університет, і дуже це широко проходить. Ось був здоровий спосіб життя, на 1 грудня була роздача презервативів. Дуже ярко, яскраво пройшло. Щепак! Така подія! Ну, це не основна була подія, також була свічкова хода. Ні! Роздача контрацепції. Для вас свічкова хода була яскравою подією. Для кого зовсім по-іншому. Наостанок, Олексій і Олена, скажіть, будь ласка, що для вас є таке поняття, як добро, доброта? От розтлумачте це слово з вашої точки зору. Доброта? Ну, я не знаю, це коли ти зробиш щось таке ось і бачиш, що ти не зря прожив сьогоднішній день. От дивишся в глаза цієї, в очі цієї дитини, якою ти щось зробив сьогодні, і думаєш, ну значить, я не дарма народився, раз сьогодні вона є щасливою. Олена? Ну, я думаю, доброта – це состояние душі, яке має бути у кожного чоловіка. Ви вважаєте себе добрими? Я скажу конкретно про себе, я не знаю. Я не знаю, це відповідальність, розумієте? Нехай оцінюють навколишні. Я не можу себе оцінювати, чи є я добрим, чи є я яким. Нехай оцінюють навколишні люди по моїх справах. Ну, хочу сказати, що ми оцінили вас обох. Ви добрі люди. Спасибі. Тому що, по-перше, ви робите таку добру справу, а по-друге, ви не запізнилися на підйом і прийшли вчасно. Тож, шановні, в нашій студії були представники волонтерського загіну «Добродетель» державного закладу «Луганський державний медичний університет». Дякуємо щиро, що прийшли до нашої студії. Здоров'я вам, творчої наснаги, тому що ви нам обов'язково потрібна. І всього найкращого, і хай добрі справи не закінчуються у вас. Спасибі вам також за те, що пригласили. І наостанок таке побажання. Не потрапляйте до нас в якості пацієнтів. Дякую. Я сподіваюся, що ця заява була не щодо якості навчання в медичному університеті. Ні, це була заява від майбутнього лікаря-травматолога. Що, шановні, продовжимо нашу програму. І саме зараз настав час дізнатися, чим відзначився в історії сьогоднішній день, 17 лютого.